Армія Російської Федерації протягом доби обстріляла прибережні громади Миколаївщини. Сили протиповітряної оборони знищили над областю російську крилату ракету Х-59. Дитячий садок у селищі Первомайське Миколаївського району. Чи працюватиме зруйнований російськими обстрілами заклад дошкільної освіти? 42 тварини знайшли нових господарів. У Миколаєві відбулась виставка прилаштування безпритульних тварин. В ніч проти 6 листопада російські війська завдали артилерійських ударів по території двох громад Миколаївщини. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Обстріл села Дмитрівка Куцурубської громади стався за 20 хвилин до першої години ночі. Також близько першої години 6 листопада російські обстріли фіксували по акваторії Очаківської громади. Загиблих та поранених внаслідок військових атак немає, повідомили у військовій адміністрації. Вночі 5 листопада під час атаки по території України на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили російську крилату ракету Х-59. Про це повідомили у Миколаївській ОВА. Жителька Первомайського Тетяна згадує, як до повномасштабної війни проводила 4-річну доньку Анну до дитсадка. Нині його будівля пошкоджена внаслідок російських обстрілів. Зараз вони навчаються онлайн, навіть садочок онлайн. Дуже тяжко дається це навчання. Діти завжди сидять в телефоні, вихователь не може надати ту інформацію в такій кількості, якій потрібно, не може перепитати, дитина відволікається. Просто це не той формат, який потрібно. Ми дуже хочемо, щоб відбудували наш садочок, хочемо, щоб діти спілкувалися. Перших пошкоджень заклад зазнав у березні 2022-го, коли росіяни завдавали авіаційних ударів, каже працівниця Марина Тарахненко. Дах протікає, в трьох містах нам поранили, так сказати, дах. Ну, вікон у нас ніде немає. 24 лютого ми взійшлися всім колективом у дитячий садочок. Завідувач об'явила, ну, ми всі вже знали, що це почалася війна. Ну, і тижня зо два ми тут іще працювали. В якому плані? В тому плані, що нам зносили сюди волонтерську допомогу. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай каже, до зими планують законсервувати будівлю, аби уберегти те, що вціліло. Уже ми разом із відділом освіти розробили проєктно-кошторисну документацію, тому ну, сподіваємося, що з 24-го року вже розпочнуться аварійно-відновлювальні роботи. Каже, планують залучати донорську допомогу. На Первомайське ЗДО треба десь порядку 20-25 мільйонів, тому що до війни і далеко до війни років з 20 функціонувало тільки ліве крило. А в наших планах запустити роботу правого крила, щоб збільшити потік дітей. До повномасштабної війни в закладі займалося приблизно 70 вихованців. Первомайській громаді з 9 дошкільних навчальних закладів 6 пошкоджено, ще 3 зруйновано, каже Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. В залі майже 30 людей. Це жінки, діти, чоловіки. Інструктаж, руханка і починаються перші вправи. Тренер показує, як звільнити руку, якщо її схопили. Всі розбиті по парах. Далі – контратаки. Семирічний Ігор щосили намагається влучити своєму батьку Євгену у підборіддя. Вместе с сыном прошли, провели. Очень полезно, очень много интересной информации, которую как бы для меня не новая, где-то есть новая, где-то забытая старая. Для Игоря, я думаю, все новое. Да? Да. Он спорт любит, занимается. Тебе понравилось? Расскажи. Да, мне понравилось, это было очень круто. Вправи розраховані на різні ситуації, говорить тренер Ігор Конвішер. Чоловік розповідає, що основою для курсу безпеки є кравмага. Це напрямок самозахисту, розроблений в Ізраїлі. Він орієнтований на пересічного громадянина. Тобто не на особу, яка постійно на постійній основі займається спортом, а на звичайну людину, яка не може або не має бажання втрачати години, години, години роками для тренувань у спортивному залі, але має бажання почувати себе впевнено на вулиці.
Тобто тут немає складних прийомів, тут не треба велика фізична сила, дуже гарна фізична підготовка. Ці прийоми працюють як у виконанні дітей, так і у виконанні дорослих, як чоловіків, так і жінок. Присутнім пояснюють, як можна використати для захисту наплічник. Я вважаю, що зараз, це дуже необхідна самобезпека, захистити саму себе у будь-яких випадках, тому що це може бути напад просто п'яних мимопроходящих людей, або, можливо, якийсь ціленаправлений напад. І, як Аня каже, і захистити своїх друзів, тобто допомогти у таких от випадках. Другу частину тренування присвятили домедичній допомозі, де присутніх навчали зупиняти масивні кровотечі турнікетами та обробляти інші поранення на манекенах. Тренування тривало 2,5 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв. Володимир тримає на руках собаку. Незабаром песик поїде до нового будинку. Чоловік розповідає, чому вирішив перехрестити цю ценя та чому саме рудого кольору. Був риженький пес, во время обстрілювати, ми виїжджали, і він погиб. Ми вимушені взяли, тому що у нас пес є молодий. О, він теж дворняга, ну там помість якась, видать, овчарка. Ой, такой маленький, симпатичный. Как они, эти порода называются? Бабуляр. То есть он такой игривый, хороший собака. Но ему скучно, вот мы решили еще одного приобрести. Чтобы им скучно не было. Кілька кліток з цуценятами за півгодини стали порожніми. Аби остаточно прийняти рішення щодо дорослих собак, організатори дозволили з ними пограти на галявині. Кожному, хто підписав документи на прилаштування, вручали сухі пайки для чотирилапих. Тут різноманітні смаколики, які нам передають волонтери. Дорожня миска для води. І сам рюкзачок. Всіх прилаштованих собак чіпують. В 10 метрах прилаштовують котів. Брати Дмитро та Богдан прийшли за одним з них. Хлопці кажуть, що з батьками все погоджено. Я прийшов зі своїм молодшим братом взяти собі кішечку, щоб вдома було радісно, щоб коли приходив додому з роботи, було хоч якась тваринка, щоб радувала мене, була зі мною. Представниця комунального підприємства «Центр захисту тварин» Тетяна Фан розповідає про мету таких заходів. КП «Центр захисту тварин» на самому ділі не є притулком. Ми центр, міський центр стерилізації. Але животні, тварини якийсь час все одно у нас знаходяться. І щоб не випускати їх назад на вулицю, ми організуємо такі акції, щоб вони не знайшли дітей. Протягом двогодинної акції знайшли нових господарів 26 з 27 собак та 16 з 18 котів. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.